Знищення газової галузі. Так, засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко характеризував дії влади впродовж останнього року. Через захмарні тарифи українці заборгували понад 50 мільярдів гривень за комунальні послуги. Майже половина цієї суми – борг за газ. Чи є вихід із кризи, дізнавалися наші кореспонденти. Робота газовиків ще кілька років тому була дуже престижною, а тепер працівники масово йдуть з галузі через мізерні зарплати. В облгазах просто не вистачає грошей. Про це газовики розповіли засновнику опозиційної платформи «За життя» Юрію Бойко під час його поїздки в Бровари. Ну, у мене до вас єдине прохання – потерпіть трохи, після зміни влади ми це поправимо. Тому що я знаю, наскільки важко, наскільки відповідальна робота. Іван каже, його колеги чи не кожен день пишуть заяву на звільнення. Працюючи у стратегічно важливій галузі, отримують копійки. Молодь – не більше 5 тисяч гривень. Тим часом в Київській області 4 тисячі людей працюють саме в газовій галузі. Люди просять хорошого рівня життя, достойної зарплати і оплати труда. У нас слесарь отримує около 5 тисяч. Около 5 тисяч. Тобто, учитывая нинішні тарифи, нинішні ціни на продукти і взагалі на життя, ну, складно. Я бачу, що людям складно. Стараються економити на всьому, вот, від чого-то відмовляються, для того, щоб просто хоча б платити за комунальне і щось кушати. Те, що зараз відбувається, засновник опозиційної платформи «За життя» називає знищенням газової галузі. Сьогодні просто жалюгідна зарплата у людей. Уряд довів їх до того, що середня зарплата в газовій галузі, яка відповідальна професія, дуже небезпечна, велика відповідальність за людей, за технічний стан обладнання. Так ось сьогодні вона нижча, ніж в цілому по економіці, майже в 2 рази. Такого не було ніколи. І це також буде виправлено після зміни влади. Ми повернемо їм гідну зарплату і повагу до цієї професії. У такому становищі практично всі газові компанії, запевняють у профспілці. А газовий монополіст наживається на захмарних тарифах. Тим часом українці вже не можуть сплачувати комуналку, бо зубожили в результаті дій влади. І борги зростають. Лише за цей сезон люди заборгували 53 мільярда гривень. За словами Юрія Бойка, вихід є. Політик нагадав, що опозиційна платформа «За життя» ініціювала прийняття закону про списання боргів за комунальні послуги для населення. Документ вже зареєстровано. Сьогодні люди перестали сплачувати за газ. Тому у нас 2 законопроекти є, наше авторство. Вони будуть обов'язково проголосовані не в цьому, так наступного парламенту. Це списання заборгованості за комунальні послуги, яке сформувалось внаслідок космічних тарифів. І друге – це створення єдиної ціни на газ для всіх категорій споживачів, розрахунковою, яка сьогодні не може бути вище, ніж 4900 гривень, а не 8,5 тисяч або 12 тисяч для промисловості. Українська газотранспортна система – одна з найбільших у Європі. Її роль для економіки країни вкрай важлива. Це 30 тисяч робочих місць і мінімум 2 мільярда доларових валютних надходжень щороку. Під час розмови з Юрієм Бойко газовики підняли ще одне болюче питання – що очікує Україну, якщо контракт з Росією таки не продовжать, і транзит газу зупиниться після 2019 року? Юрій Бойко впевнений, замість порожніх заяв потрібні результативні переговори. Це дійсно болить у всіх. Якщо не буде великого транзиту, то буде велика біда в країні. І я вважаю, що після зміни влади одне з перших питань, які будуть стояти, яке ми будемо вирішувати, це питання підписання договору по транзит, який завершується в кінці цього року. Часу залишилось небагато. Треба зробити все, щоб контракт був підписаний новий, і це буде зроблено. Зроблено з урахуванням наших національних інтересів. На думку нардепа, необхідно провести перемовини під егідою Єврокомісії між Україною, Росією та Євросоюзом про гарантовані обсяги газу, які мають проходити через українську ГТС. Йдеться про щонайменше 50 мільярдів кубометрів газу. Олександр Котов, Дмитро Шилін, подробиці телеканал «Інтер».